Ось так з костелу Святого Шарбаря в Байківцях знімали купол. Замість нього мають встановити новий, бо цей прогнив, каже настоятель храму Юрій Ткач. За його словами, костел спорудили 1937 року. Відтоді не ремонтували. Богослужіння почали проводити торік у вересні. Цей храм вдалося повернути при кінці минулого року, в жовтні. 27 вересня відбулося урочисте посвячення. І цей храм був закритий близько 70 років. Спочатку тут за Радянського Союзу був склад харчових продуктів, і пізніше, коли Україна отримала незалежність, цей храм стояв пусткою, але також пізніше тут місцеві мешканці і греко-католицька спільнота цим храмом в такий спосіб не дозволила, щоб він зруйнувався, а при кінці минулого року держава передала нам, історичним власникам, цей власний храм. Ремонт даху триває 3 дні, розповідає головний бригадир Даніель Камінський. Ми частково демонтували центральний дах, його обробили. Зараз демонтували центральний купол і демонтували бляхи на сигнатурці центральній. Близько 25 тисяч євро коштує відновлення даху, розповідає Юрій Ткач. За його словами, гроші зібрали парафіяни цього храму, підприємці парафії Швейцарії та архієпископ Львівський Мечислав Мокшицький. Богослужіння під час ремонту даху зупиняти не будуть, каже Юрій Ткач. Ці роботи планують закінчити через 1,5 місяця. Після завершення покрівлі це буде зміна вікон і дверей, і також підлоги, буде проведено опалення. А пізніше вже будемо надавати цьому храму сакральний вигляд. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.